Україна 25 сакавіка. Рано ранку, на світанку була обвешена незалежність Белорусской Народной Республики. И 105 годов пройшло, змагання протягивается. И не только все пропало. Нет, сдается, вот мне, знаете, часом сдавалось, на минимум виде просто всех наших огульных сябров с жонкой забрали просто, там, забирали ролевиков, забирали старовков, всех забирали просто по списку. Тому у нас все сябры, кто не съехал, все сидят, да, уже забудовых покоя. Они только мои политичные сидели. Ну, это просто специальные люди. Але нічого, і гроші, коли попадають в історію, як у 17-му годі люди змагалися, як у 19-му годі люди змагалися, як потім Белорусская крайова оборона, як у часи гітлерівського панування все одно хоч щось дозволяли їм, і вони тут же почали одержати. У кожній ситуації все одно белорусский народ спробував добитися. Все одно белорусский народ верил, что у яго есть ягонае место на этой планете, и это место нашими братчевыми нам заповедано, и его треба нам утримливать своим. Тому, конечно, зараз снова оккупация. И наш сегодняшний марш – это марш супер российской оккупации и в поддержку политвязням. Супер российской оккупации Беларуси, супер российской оккупации українських областей. Фактично, танки там і танки там. Єдине, що змагання активне йде на території України. Але змагаються не тільки українці, змагаються і наш полк Калиновська, і інші військові формування складаються з білорусів чи частково чи фактично. І якраз сьогодні були узнагароджені, на жаль, безнародно, ну, про это мы скажем уже в зале. Ті наші хлопці, які вже загинули, але шмат полей змагаються і будуть змагатися. Тому ми сьогодні тут підтримуємо у це денне надвоє, але ми все-таки зібралися тут.